Лайв-студія наразі продовжується. Мене звати Світлана Пензова. І до нашої студії цієї години завітала Олена Сердюк, директор компанії «Укрспецпроект». Вітаю вас в нашій студії. Вітаю, пані Світлана. Будемо говорити про реставрацію будинку Русова. Нарешті можна говорити, що вийшли на фінішну пряму, але давайте з самого початку пройдемося по етапах реставрації, що все починалося. Пам'ятаємо, в якому жахливому аварійному стані знаходився будинок навіть 2 роки тому. І за оцінками спеціалістів я знайшла таку цифру, що у 2014 році знос будинку становив 86%. Ну, мені здається, що на момент початку робіт, на червень 2018 року, знос будинку складав, можливо, навіть до 90%. Оскільки будинок був в передаварійному стані, то все починалося з передаварійних укріплювальних робіт. І, звичайно, як будь-яка реставрація, все починається з фундаментів споруди. І, напевно, що з фундаментами будинку Русова повезло, оскільки вони були цегляні, муровані, досить міцні. На жаль, частково вони були засипані, прийшлося їх розчищати. А частково вони були під час довгого життя будинку трансформовані, були довантажені, я б сказала, певними прибудовами. Але, тим не менше, вони дали певну міцність об'єкту і вони дали, власно, таку позитивну, зіграли свою позитивну роль. І пов'язана вона була з тим, що будинок при всіх складнощах, які він і тій долі, яка йому дісталася, він фактично вистояв і в тому числі завдяки своїй цій фундаментній частині. Тобто в кінці 19 століття збудували його добре, 1889 рік. Збудували його добре, не дивлячись на те, що фундаменти різняться між собою, не дивлячись на те, що об'єкт збудований фактично на двох земельних ділянках, які мали різну історію будівництва на різних етапах. На одній з ділянок була пожежна частина, на другій була житлова будівля, але, в принципі, якраз ті особливості були враховані під час проєктування, потім будівництва будинку, і фундаменти використані безумовно від попереднього будівництва, зміцнені, укріплені, добудовані. І що стало таким, скажімо, стрижнем для будівництва нового об'єкту. Інша цифра. До моменту 2014 року фундамент перекосило на 67 сантиметрів. Є такі дані, і перекіс будинку становив ці сантиметри, тобто одна частина, як ви говорите, так, по-різному вони експлуатувалися, так одна просіла більше за іншу, і будинок перекосило. Як вдалося ліквідувати цей перекіс? Ну, власне, перекос, я б сказала, був природнім. Я вже говорила про те, що це були 2 окремі ділянки, 2 окремих об'єкта. Це один момент. Другий момент, вони фактично були побудовані на різних ґрунтах, тому що частина будинку, та, яка ближче до вулиці Преображенської, це так звана балка колодязня. Друга частина, там інші ґрунти, мають іншу структуру, інші характеристики. І в місці власного сполучення тих 2 ґрунтів і побудовано об'єкт, можна так сказати, його центральну частину. Коли фундаменти досліджувалися і були розчищені, виявилося, що в різних частинах будинку вони різні трошечки за своєю глибиною. Да, там, скажімо, з боку вулиці Садової вони глибші і, скажімо, більш високі, більш мають інші характеристики. Під тією частиною, яка ближче до вулиці Преображенської,
фундаменти не такі глибокі, але мали свої певні вади, оскільки під час експлуатації будинку, ви знаєте, що він мав назву будинку Гаєвського, скоріше за все, вже в радянській частині ця частина фундаментів була довантажена, оскільки в фундаментах було побудовано сховище для ліків. Воно було зацементоване, досить така складна залізобетонна конструкція, яку прийшлося демонтувати. І, власне, це дало особливості в подальшому і для експлуатації, будинку. Тому фундаменти були розчищені, потім вони були укріплені. І тільки після цього, тобто проведений цей комплекс протиаварійних робіт, і тільки після цього вже можна було переходити на інші етапи, укріплювати всю конструктивну частину будівлі. Важливо наголосити на тому, зробити акцент, що будинок Русова зазнав саме реставрації, а не реконструкції. Так? Тобто більше за все ви опікувалися, наскільки я розумію, саме збереженням автентики. Ну, будь-яка робота, яка пов'язана з пам'яткою, вона передбачає реставрацію. Є спеціальні державні будівельні норми, які стосуються реставрації пам'яток архітектури. Відповідно до тих державних будівельних норм розроблялися проекти і протиаварійних робіт, і робіт з реставрації, відповідно до затвердженого проекту, який пройшов державну експертизу, ми, власне, і рухалися. Так, а що тоді робити з реконструкцією? Чи зазнав проєкт елементів реконструкції? Скажімо. Ви знаєте, термін реконструкція для закону України про охорону культурної спадщини неприйнятний. І в державних будівельних нормах він взагалі-то відсутній. Тобто можемо стверджувати, що будинок Русова наразі відновлений у первісному вигляді, таким, як він був в 1890-му. Я б уникала терміну «відновлення». Я б сказала, що він відноситься до ненормативної лексики, які, якщо виходити із закону про охорону культурної спадщини. Відреставровано, так? Да, 26 стаття закону – це консервація, реставрація, музеїфікація і пристосування. На що орієнтувалися під час реставрації? Це були архіви, історичні світлини, згадки, можливо, там, краєзнавців. На які роботи, на які матеріали опиралися? Ну, ви знаєте, оскільки ми працювали вже з готовим проєктом, і перед тим, як ми його отримали, було проведено весь комплекс пошукових робіт, джерел архівних, літературних, іконографічних. Навіть були проведені роботи з фотограметрії, коли було, власне, відзнято весь фасад. Власне, на тих роботах і базувався проєкт. Тому знову я звертаюся до державних будівельних норм. Є така стадія передпроєктні дослідження. Так от ці передпроєктні дослідження якраз і передбачають вивчення детально-джерельної бази, яка була вивчена. Окрім того, до стадії передпроєктні дослідження входить стадія натурні дослідження. От такі натурні дослідження проводяться на об'єкті, коли виявляється втрачені деталі, коли виявляється первісне пофарбування, нашарування і ті всі трансформації, які відбувалися з фасадом. І тільки після цього, на підставі тих передпроєктних досліджень, вже створюється проєкт реставрації. Ви зачепили питання кольору, так? Фасаду, фарби, які використовувалися. Певні краєзнавці, архітектори мали зауваження, питання щодо автентичного кольору і згадували, що більш доцільно використовувати не такий зелений, ну, можливо, ви мене поправите, як правильно називається цей колір, а більш спокійний бежевий. Що насправді, чому використали саме таке поєднання? Я, знову ж таки, торкнулася питання кольору досить побіжно.
тому що я не думаю, що це питання є насправді принциповим. І питання досить делікатного характеру, на який час проводиться реставрація фасаду. На часи побудови будинку на початок 20-го століття, тобто на часи Русова, чи на часи Гаєвського, да, коли фасад змінив свій колір. А протягом свого життя, не пам'ятаю скільки, 7 чи 8 разів фасад міняв свій колір. Можливо, хтось із краєзнавців і реставраторів пам'ятає і був учасником подій. Угу. Тоді я тільки можу привітати таку людину з ювілеєм. Ну, тобто будинок, він зазнавав трансформацію в плані кольору, так, і був і беж, так, і зелений, і салатовий, але врешті-решт… Перелісний колір виявляється хіміко-технологічним дослідженням. Угу. Таке хіміко-технологічне дослідження виконувала співробітник Інституту «Укрпроект реставрації». Є спеціальний паспорт проведення тих робіт, хіміко-технологічний аналіз, і вона представляла оцю кольорову гаму і кольори на певні періоди часу. Так от, первісне пофарбування було саме в таких тонах охри з додаванням кобальту, з додаванням зеленого. Охра з кобальтом дає зелений колір. Він має теж там зелений колір, наприклад, мозаїка Софії Київської має 3-4 відтінки. Тому зелений може бути різним, да? І зелений пігмент себе поводить по-різному. Ну, власно, можна говорити про ту чи іншу нюанси цієї гами. Темніше, світліше, там більш, скажімо, холодний зелений чи більш теплий зелений. Але те, що він був саме зеленого кольору, первісний, да, ми можемо на підставі того хіміко-технологічного аналізу в цьому бути певним. Угу. Наступний етап пофарбування вже був інший, і в тому вигляді, в якому він дійшов до наших часів, і коли він був в тому числі зафіксований на поштових листівках, не дає підстав нам говорити взагалі про будь-яку кольорову гаму. На ваш погляд, наскільки тепер будинок Русова, грубо говорячи, вписується в архітектурний ансамбль прилеглих вулиць, це центр міста, гуляє дуже багато туристів, одеситів, наскільки дійсно він доцільний в такій кольоровій гамі, в такому поєднанні кольорів? Я вже колись говорила про те, що він особливий, він унікальний не тільки для Одеси, оскільки це прибутковий будинок так званого палацового типу. Угу. Таких будинків фактично на той час в імперії було досить мало. І, наприклад, той самий Київ або Львів, або там Чернівці – це з українських міст, я вже не кажу там про Москву, тому що Москва теж не знає, як частина імперії або Варшава чи Рига не дають нам таких прикладів. Да? Приклади такі можна пошукати лише в Петербурзі прибуткових будинків такого дворцового типу. І його розмір, характер оформлення фасадів, навіть і колір вирізняли його поміж тієї забудови, яка була навколо, з одного боку. Він з'являється першим, да? Далі з'являється будинок Лібмана. І він був тим акцентом містобудівним, який сформував і вплинув на формування оцього кварталу з одного боку, кварталу Садової, а з другого боку на формування всього ансамблю площі. Тому що він знаходиться рівно по осі Спаса Преображенського собору, і він був в певному діалозі з собором. Да? І він завершив формування площі, ставши таким певним акцентом, але акцентом, який не сперечався з собором, а який його доповнив як така, ну, достойна домінанта.
Так, ви використали саме те слово, яке я хотіла сказати, домінанта зараз. Воно таке модне серед архітекторів. Тобто, добре, що на Соборній площі таки вдалося так відновити цю домінанту, але ви згадали, що будинок Лібмана, так, який стоїть встиг, впритул до дому Русова будинку. І виходить, ну, логічно постає запитання, що якщо два будинки настільки є сусідні, один повністю відреставрований, інший – ні. Інший зазнає час від часу пожеж, і що там відбувається всередині взагалі, можна тільки уявляти, то наскільки це з негативної точки зору може вплинути на весь той об'єм робіт, який був зроблений? Ну, насправді компанія зараз займається і фасадами будинку Лібмана. І я хочу вам сказати те, що будинок Русова з'явився з відреставрованими фасадами в місті. Це певним чином буде таким дзвіночком, да, для оточення і для того середовища площі. Тому що на часі, я думаю, і реставрація пасажу Влодика, напевно, що, да. І не менш яскравих об'єктів, які в Одесі є, і значущість. Я б сказала, навіть всього кварталу, Садова, Преображенська, Пастера. Тобто те, що відреставрований Русова і надалі буде відреставрований будинок Лібмана, це, ну, надзвичайно великий позитив для Одеси, в тому числі, як і для міста, яке досить активно сьогодні позиціонує себе як один із туристичних центрів на півдні України. Тобто ми можемо говорити, що будинок Лібмана зазнає реставрації, він буде відреставрований? Будинок Лібмана буде відреставрований, і оскільки вони обидва йшли в такому певному тандемі, вони створювали частину історичного кварталу, були візитівками міста. Ну, власно, ця частина площі, цей акцент, він буде, як ви кажете, відновлений. Угу. Так, і повертаючись конкретно до реставрації будинку Русова, були і такі суперечки стосовно того, а чи існували ті ж вази на фасаді, на фронтоні будівлі, які з'явилися у сучасному, виходить вже, вигляді. Скажіть, будь ласка, ну, розвінчайте міф, чи були вони, чи ні, чи це щось новеньке, сучасне, чи таке віднайдено за архівами, що вони існували раніше? Ми виходили з проєкту реставрації, яка досить відома, одеські архітектори розробляла Ірина Апрятова, розробляла на підставі архівних джерел, розробляла на підставі іконографічних джерел, фотограметрії, і на, власно, цьому проєкті, і виходячи з нього, всі ті елементи, які на ньому були, вони фактично були відреставровані. Тобто вази існували у первісному вигляді. Вони були. Скажіть, будь ласка, тепер стосовно термінів робіт. Минуло півтора року з початку реставрації, в червні 2018-го розпочали, обіцяли здати раніше, ніж кінець, що зараз маємо, 2019 року. Тобто процес щось гальмувало. Що це було, чому загальмовувався процес реставрації будинку Русова? Ну, це цікаве питання. Я хочу вам сказати, що взагалі реставрація повинна була початися не на початку червня, а в квітні. Угу. Тобто ми чекали два місяці. Угу. І це певним чином позначилося на термінах. І були певні нюанси з укріпленням фундаментів і укріпленням конструктивної частини, яка ще посунула терміни робіт. Дуже великий об'єм робіт був пов'язаний з розчищенням фундаментів, тому що з фундаментами не займалися, ну, фактично більше 100 років.
Потім був досить суттєвий момент, і я от на цей момент вважаю, що абсолютно правильної думки, власне, ми притримувалися, відтворити всі первісні заповнення дверних і віконних прорізів. Тобто сьогодні на фасаді у нас дерево. Всі вікна, двері у нас дерев'яні. Причому, якщо аналізувати ці дверні заповнення, жодне в нас не повторює форму попередню. Оскільки об'єкт з одного боку має конструктив цегляний, закладки мають там інші характеристики. Фактично вручну будувався, і це була ручна кладка, да, об'єкту. Жоден проріз не повторював форму іншого, починаючи від тих вигинів, кривизни і так далі, і так далі. Тому кожний проріз прийшлося переміряти і виготовлювати не по готових кліше, а фактично по індивідуальних кресленнях, як сьогодні і виконано. Досить складними виявилися віконні прорізи першого поверху, тому що перший поверх ніколи не був житловим. Да? Це був такий, як тепер кажуть, громадський простір. Там були магазини, там були певні крамниці, там була аптека Гаєвського і так далі, і так далі. І там величезні склепіння, величезного розміру вікна. І вікна теж неможливо було сьогодні, мабуть, і не існує, да, такої сировини, власно, дерева, який би дозволив виготовити величезного розміру прольоти. Тому на першому поверсі рами, основа, каркас металевий, і це теж техніка певна, да, безпеки. З другого боку на тому металі зроблені дерев'яні накладки. Угу. Тобто технології використовувалися як і тих часів, так, коли кінець 19 століття, і сучасні, але були ті елементи, до яких не можна було використати нові технології. Абсолютно. Правильно? Ну, ми б не могли забезпечити в такі терміни власно той об'єм, необхідний об'єм деревини. Я не певна, що взагалі така якість сьогодні деревини, яка була там, скажімо, на початок 20-го століття, вона можлива, тому що змінилися технології, змінився склад деревини і так далі. У зв'язку з цим постає питання, дерево – це добре, а як буде з пожежною безпекою дому будинку Русова? Тому що знаємо, що, на жаль, Одеса час від часу палає, не будемо говорити про причини, хто відповідальний, а про те, наскільки захищений, так, від вогню будинок Русова, адже це і актуальне питання, і ті будівельні матеріали, які використовувалися, наскільки вони нормативам відповідають? Ну, ви знаєте, теж досить цікаве питання, хоча і провокативне. Я хочу вам сказати, я спеціально рахувала, яку кількість пожеж пережив. Я цим об'єктом займаюся з 2002 року в різних іпостасях. Так от, не знаю іншого прикладу в Одесі, будинку, який пережив таку кількість пожеж, і вийшов переможцем до певної міри. З одного боку, це за рахунок, безумовно, конструктивної частини, підмурків, фундаментів, за рахунок того, що велика кількість цегли використана при будівництві цього унікального об'єкту. І фактично ми маємо вапно тільки в закладках. Ракушняк тільки в закладках, який під час пожеж перетворюється фактично на крихкий матеріал, на вапно. А що стосується пожежної безпеки сьогодні, можу вам сказати, що теж спеціальний проєкт, його розділ, який пройшов державну експертизу,
відповідає всім на сьогоднішній день пожежним нормам. Ну, безумовно, плюс-мінус, це важко говорити про це, але на сьогоднішній день у нас майже не використовується в перекриттях дерево, да? По-перше. По-друге, у нас кожен поверх блокується, ізолюється окремою системою дверей. Ну і те, що у нас додаткові пожежні сходи з'явилися з боку фасаду, з боку двору, це теж надзвичайно важливо. Крім того, що будуть парадні сходи, буде ще ліфт і так далі. Щодо питання ліфту, він таки буде? Буде. Я не можу стверджувати, що ліфт з'явився на першому етапі будівництва об'єкту, але от на часи Гаєвського, скоріше за все, ліфтова шахта з'явилася, тому що будинок був дорогий, один із самих дорогих прибуткових будинків в місті, мав обмежену кількість мешканців, обмежену кількість квартир. І для того, щоб забезпечити комфорт і вимоги до комфорту, на початку ХХ століття були іншими, ніж, там, скажімо, перед Першою світовою війною. Оскільки будинок в 1912 році змінює власника, я думаю, що якраз у цей час відбуваються певні трансформації. От перші такі досить значні трансформації, які вплинули в тому числі на певні речі і на конструктивну частину. До речі, Гаєвський був якраз тією людиною, яка перша зверталася до міста з проханням виділити кошти на ремонтні роботи. Так, давайте тоді щодо коштів у сучасному періоді. Отже, на фінансування було витрачено 158 мільйонів гривень, гроші брали і в кредит, і потім ще ось останній запит на суму плюс 41 мільйон гривень. Розкажіть, будь ласка, для чого? Ще не використана таку суму, використана, скільки я знаю, близько 100 мільйонів. Ну і додаткові кошти, пов'язані із питаннями, які виникли додатково під час робіт, в тому числі укріплення фундаментів з боку двору, тому що коли почали прокладати інженерні мережі, з'ясувалося, що все ж таки не все ми знаємо про фундаменти. У нас там були певні нюанси і проблеми з фундаментами у дворі. Прийшлось їх укріплювати теж додатково. Виявилися додаткові видатки на оці деталі дерев'яні, які у нас, і накладки, які у нас взагалі дерево. Надзвичайно дорогий матеріал. У мене було досить таке цікаве інтерв'ю, і мені задавали питання, як ви бачите, да, які будуть заповнення там двірних прорізів, і навіть я говорила про те, що можливий метал. Метал би здешевив самі роботи. І метал би по-іншому, звичайно, вплинув на нашу там автентику теж. Так, модне чи слово, не здешевив би взагалі вигляд. І от, власно, тому що все ж таки повернулися до варіанту дерева, а дерево викликало певні кошториси і певні ціни. Це призвело в тому числі і до здорожчання. Так, а чи можемо говорити все ж про фінальний кошторис? Яка та сума, в яку обійдеться? Загальна цифра реставрації будинку? Ну, наскільки я пам'ятаю, то зараз допрацьовується та частина і пройшов експертизу. Той кошторис, який потребує ще 41 мільйона. Угу. Але були певні нюанси, він не був затверджений чи погоджений обласною адміністрацією, в якій відбулися теж певні трансформації.
І на цей момент, власне, це питання вирішується, хоча роботи продовжуються. І надзвичайно таке досить дорога річ, але я думаю, що вона і потрібна в тому числі і для певних акцентів, для містобудівної ситуації і взагалі для цього об'єкту надзвичайно важлива підсвітка. Так, 23 грудня вперше так підсвітився будинок Русова. Виглядало дійсно чудово, передноворічно, перед різдвяними святами, якраз дуже в тему, як кажуть. Ну, ви знаєте, і, що, да, в тестовому режимі, так, увімкнули? В тестовому режимі буде вибиратися характер підсвітки, буде вибиратися колір. А оскільки ми відкривались, ми планували, власне, відкриття об'єкту, і перша дата у нас була взагалі 25 грудня. Тобто ми мали відкриватися сьогодні. На католицьке Різдво. Да, на католицьке Різдво, і так його у нас називають, католицьке. Хоча і половина православних святкують саме цей день. Принаймні на перше Різдво, скажімо так, на перше Різдво. Так от, сьогодні мало бути відкриття. Там з певних причин не відкрилися, незручні погодні умови, власно, і деякі там моменти ще пов'язані з благоустроєм. Буде відкриття офіційне 27-го. Але ця підсвітка вже запущена. Інше питання, проблемне, яке одразу привернуло увагу громадськості, це те, що чомусь вирубали дерева перед будинком Русова. Можливо, питання не до вас, але все ж таки хочеться почути вашу думку і наскільки будуть відновлені, так, цей виходить ряд дерев, який згодом, ну, дійсно, коли вони стануть дорослими, повноцінними, завершить весь вигляд. Ви знаєте, не колах не готова вам відповісти, в якому вони стані були, але те, що їх потрібно відновлювати, це однозначно. Чи можна було їх екранувати, чи ні, не можу відповісти. І, звичайно, дерева повинні виростати до певного розміру, так, щоб вони не перекривали фасади, не перекривали цей візуальний зв'язок, який існує між собором і будинком Русова, і між площею. Таке провокативне, я б сказала, питання. Звичайно, завжди шкода. Дерева завжди шкода. Я думаю, що вони будуть відновлені за тим дендропланом, який існує, я впевнена, власне, в місті і стосується цієї частини площі. А чи є ті елементи, які все ж, на жаль, можемо сказати, що ми втратили назавжди? Чи є те, що не вдалося врятувати, відреставрувати? Ну, напевно, що до таких елементів можна віднести інтер'єри, тому що інтер'єри – це досить така складна історія, особливо, якщо воно стосується житла. На момент зміни власника можуть бути певні трансформації. А з цим будинком, ну, перший раз Гаєвський, відбулися трансформації, була влаштована в інтер'єрах першого поверху аптека, да. Будинок отримав свою другу назву, будинок Гаєвського, і вже були змінені інтер'єри. З'явився ліфт, так само були змінені інтер'єри. Але, звичайно, найбільшої шкоди – жовтневий переворот. І коли будинок, який був розрахований на 4 родини, перетворюється в багатоквартирний, міняється повністю планувальна структура, робляться, там, скажімо, з індивідуального житла робляться комунальні квартири і так далі. І от, власно, чи вдасться нам сьогодні відреставрувати інтер'єри? Безумовно, оскільки там, скажімо, я в тому числі є істориком архітектури, і якраз моя дисертація, вона присвячена інтер'єрам прибуткового будинку і особняка. Мені б хотілося,
побачити інтер'єри будинку Русова хоча б частково відтвореними. В ідеалі відтворити хоча б один поверх. Я вже не кажу про всю сходову клітину, скоріше за все, вона таки буде відтворена. Отак, щоб можна було зайти там, скажімо, якісь помешкання і подивитися, як виглядав цей унікальний прибутковий будинок на момент, там, скажімо, початку ХХ століття. Як виглядали інтер'єри. Тому що ніхто сьогодні з одеситів, як би вони добре не знали міста, чи скільки б вони не були в інтер'єрах будинку Русова, ну, а, я думаю, до кінця не уявляють, як ці інтер'єри виглядали. На момент, скажімо, коли почалися роботи, мені все ж таки вдалося зробити в інтер'єрах таку історико-архітектурну інвентаризацію, так як я робила її в київських інтер'єрах, інтер'єрах київських прибуткових будинків і особняків, і вдалося зафіксувати ті цінні елементи. Але вони потребують осмислення, потребують окремого проєктного рішення власного. Я думаю, що це буде такий достойний подарунок місту. Крім того, я навіть бачила одну з печей, які були, а їх було чимало в будинку Русова. Одна із печей з будинку Русова сьогодні, власне, експонується в музеї в катакомб. Я, правда, не знаю, чи вона там все комфортно почуває, тому що вологість в катакомбах зашкалює, але принаймні, якщо громадськість Одеси, в тому числі вболівальники, ті, хто люблять дійсно будинок Русова, подарують під час відтворення і реставрації інтер'єрів цю піч, ну, було б непогано. І одне з останніх запитань, я не можу вас не спитатися про гарантійні терміни усього того, що зробили. Була проведена масштабна робота, але дійсно хотілося б, щоб не за рік і не за два з'являлися повідомлення про те, що ось, ну, почалася там обсипатися штукатурка, що, на жаль, маємо по інших об'єктах, не будемо зараз назвати яких. Тобто питання в гарантії якості. Яку гарантію ви даєте? Ви знаєте, гарантія якості завжди залежить від матеріалів. І тих матеріалів, які, власно, застосовані на цьому об'єкті. Да? Я вважаю, що оскільки терміни тут, хоча й були стислими, але вони відбувалися, скажімо, досить послідовно, всі етапи і всі процедури, були здійснені, таких речей на будинку Русова не повинно бути. Mm-hmm. І пофарбування фасадів, і пофарбування самого ліпного декору, і ін'єктування тріщин, все було проведено як слід, не в ті терміни, які там пропонувало нам місто. Да, ми не відкрилися 1 вересня, як планували. З іншого боку, може, це і краще, так? Це краще для гарантії робіт. Це і краще. Це дало такий, знаєте, люфт в часі для виконання того, що я говорила, власно, всього заповнення, первісного заповнення прорізів дверей і вікон. Ми повернули все ж таки до рідного матеріалу, до дерева. Виготовити ці речі, ну і, власне, попрацювати із підсвіткою. За термінами 10, 20 років, 15, скільки? Фасад? Ну, да, давайте візьмемо фасад. Це буде залежати від подальшої експлуатації його. Угу. Розумієте, я хочу вам навести приклад, як, скажімо, відбувалася реставрація фасадів в радянський час. Заходили команди, які фарбували фасади, і всі зайві деталі оздоблення просто збивали. Тому, якщо власник відповідним чином буде ставитися до цього об'єкту і буде витримувати всі етапи, в тому числі роботи з фасадами, це має бути реставрація, в
тому числі, навіть якщо це буде пофарбування фасаду чи перефарбування фасаду через якийсь час, то безумовно, ті цифри, які ви називали, вони витримують. І останнє запитання. Коли одесити і гості міста отримують будинок Русова вже в готовому на 100% відреставрованому вигляді? Яка це дата? Ну, ми говоримо про 27-ме, про офіційне відкриття фасадів. А ці речі, які потрібно допрацювати, все буде залежати від, в тому числі, і від фінансування. Тому що сьогодні ми ризикнули до певної міри, да? І компанія навіть підсвітку встановила своїм коштом. Знайшла дату травень 2020-го. Встигнете? Думаю, що так. Я дякую вам за те, що знайшли час, завітали до нас, розказали так багато цікавого про будинок Русова. Олена Сердюк, директор компанії «Укрспецпроект», про реставрацію цього одного з найбільш із значущих об'єктів культурної спадщини Одеси. Студію провела я, Світлана Пензова. Залишайтеся з нами, далі ще цікавіше.